Ми продовжимо ми обговорювати питання знесення пам'ятника Леніну, яке сталося 9 років тому. Якщо ви не знаєте, ще у червні 2009 року пам'ятник вже намагалися знести. Тоді його пошкодили 5 націоналістів, зокрема представник Конгресу українських націоналістів Микола Коханівський та глава Дубровицької районної організації ВВО «Свобода» на Рівненщині Олександр Задорожній. Вони приставили до монумента драбину і кувалдою відбили ніс та руку скульптури, знімаючи свої дії на відео. Акцію націоналісти приурочили до дня народження головнокомандувача УПА Романа Шухевича, а аргументували її виконанням указу тодішнього президента України Віктора Ющенка про вшанування пам'яті жертв Голодомору. Фактично одразу їх затримала київська міліція, а у 2013 році за звинуваченням у хуліганстві Коханівський, якого судили як організатора, отримав 3 роки умовно. І як ви гадаєте, де зараз пан Микола? Він зараз захищає Україну. Він зараз на фронті, але знайшов хвилинку з нами вімкнутися. Пане Миколо, раді вас бачити зі студії Києва. Микола Коханівський з нами на зв'язку, командир підрозділу ОУН, громадсько-політичний активіст. Слава Україні! Героям слава! В першу чергу хочу вас привітати з 6 грудня, перепрошую, з Днем армії Збройних сил України. Дякую вам, що ви стоїте зараз на захисті нашої неньки. І ваші дії, про які ми тільки-но розповіли, ще в 2009 році, вони також підґрунтовувалися історією. Розкажіть, будь ласка, от спочатку про ті події, які от ви пам'ятаєте з 2009-го, про відбитий ніс, про от цю акцію, яка тоді також замайоріла на всіх шпальтах українських ЗМІ. Ну, це була не перша акція така публічна. Ми ще в 2008 році пошкодили пам'ятник Петровському біля стадіону «Динамо». Ну, там теж якусь я отримав, ну, скажімо так, переслідували мене за то. А це була акція, ми її підготували, так, ви правильно прокоментували, до дня народження Романа Шухевича, це було 30 червня. І, відповідно, здійснили, тому що вважали, що не місце пам'яткам тоталітарного режиму, їхнім символам комуністичним вже в Україні. Тим більше тоді тільки от відгримів, не багато часу пройшло, як Помаранчевий Майдан відгримив. Але щось значних змін, на які ми сподівалися, ми не отримали. Відповідно, ми вирішили діяти самостійно і почати з того, що можна було зробити. Тобто, крушити пам'ятники тоталітарним вождям. Зрештою, це стало національною політикою, хоча спершу нас за це переслідували. Я розумію, що тоді, у 2009-му навіть році, багато хто мав такі ж наміри, як і ви, але ви вдалися саме до рішучих дій. Хто тоді саме став, скажімо так, автором цієї ідеї якраз до дня народження Шухевича вдатися до таких дій? Автором ідеї був я. Але долучились хлопці з Тризубу імені Степана Бандери, з часом це став правий сектор, і зі Свободи. Відчайдухи, які от вирішили мені допомогти, і, в принципі, більш-менш якось успішно то вийшло. От вже в 2013 році тоді на вождя революції накинули троси, повалили його на землю. Як ви гадаєте, от саме таким методом це правильно його було скидати? Чи слід було якось домовитися з владою і за допомогою там техніки, начебто у цивілізованому вигляді це все зробити? Наскільки це важливо? Ну, це домовитися з владою ніколи нереально. І за Ющенка було нереально. Ну, як ще домовлятися з проросійським Януковичем? Насправді, ми ж не просто от вирішили похуліганити. Наприклад, я ще до 2009-2008 року, особисто я і від Конгресу українських націоналістів, зокрема, ми зверталися до влади, вже до Ющенковської, скажімо, демократичної влади, про те, що ті укази, які ще діяли від Кравчука, їх треба виконувати. І всі символи тоталітарного режиму, комуністичного, треба зносити. Але, звісно, реакції не було ніякої, були звичайні відписки, тобто листи не працюють. Вони ніби потрібні, щоб зрозуміти, що то все не працює і треба діяти от знизу.
принципі, всі нормальні зрушення в Україні відбуваються з того, коли народ починає знизу штовхати, зрештою влада не може це зупинити і, власне, очолює, підтримує. Як ви вважаєте, от зараз порушується питання декомунізації, знову ж таки, продовження тем перейменування вулиць. Чи не запізніла така акція, скажімо? Та безумовно запізнила, і запізнила щонайменше на 31 рік. Це треба було робити в 91-му році, і ми б мали вже іншу країну. Тобто змінювати символи, змінювати владу, викидати комуністичних вождів як з вулиць, нас з вулиць, як з культурних, так би мовити, пам'яток, їх викреслювати, ставити свої пам'ятники своїм героям, свою історію плекати, відповідно і рухати комуністичну владу, тобто її забороняти. Це треба було робити все ще тоді. Пане Микола, якщо... а от з приводу дерусифікації, якби її почали раніше, чи могли б ми уникнути війни? Да могли би. Багато чого ми могли би, якщо б почали раніше. Дерусифікацію, декомунізацію, десовітізацію. Бо зараз мало хто говорить про десовітізацію. Всіх цих героїв Совєтського Союзу, героїв труда, там, праці. Їх також, вони нам не потрібні. Це також символи іншої країни, країни загарбницької. Відповідно, ми могли б уникнути війну, ми мали б іншу країну, ми б вже мали... молодь, ми б вже мали дорослих людей, абсолютно, ну, ми б мали значно меншу кількість ватників. Якщо б це робили ще в 91-му році, ми б активно пропагували свою мову, свою культуру, ми б активно пропагували свою справжню історію, своїх справжніх героїв. Ну, тобто вели пряму таку національну, націозахисну політику. На жаль, цього не відбувалося, і, як на мене, ну, зараз це треба пришвидшувати ці всі процеси. От якраз зараз і поговоримо з вами про те, що відбувається за вікном от 2022 року. Ми зараз якраз і про дерусифікацію, декомунізацію піклуємося, перейменовуємо там вулиці, зносимо пам'ятки. Але все ж таки з'являються ті люди, які, мовляв, це не на часі, зазначають, що на це треба окремі якісь кошти. То от до вас питання, як ви вважаєте, чи на часі? Безумовно, на часі. Я ще раз наголошую, це вже запізніло, але це треба робити краще пізніше, аніж ніколи. Такі люди, які говорять не на часі, вони будуть завжди. Я вважаю, це на 50% це вороги, на 50% ну, якісь невігласи, як їх ще назвати. Якщо ми говоримо, що ми є українська держава, яка служить українському народу, то, відповідно, у цього народу є і своя культура, і своя церква, і свої символи, і свої герої, і своя правда. В своїй хаті, як сказав Шевченка, і своя правда, і сила, і воля. Все це у нас має бути. Не режим внутрішньої окупації, не безкінечна якась постколоніальне утворення, а саме українська національна держава. Тому на часі, і я ж кажу, що ці процеси треба розширювати і пришвидшувати, безумовно. А от ми побачили, коли тільки скинули Леніна на бульварі Шевченка, одразу там було чимало бажаючих виставити свої скульптури. Як ви гадаєте, кого там слід поставити? Чи яку слід інсталяцію зробити? Чи, можливо, взагалі нічого встановлювати не слід на цьому місці? На колишньому місці постаменту Леніна? Ну, можна. Я вважаю, що це центр міста. І бажано б його чимось зайняти. Можливо, церквою, якоюсь капличкою. Можливо, справді пам'ятником Роману Шухевичу, або Степанові Бандері, або Василю Куку. Комусь з наших видатних діячів військових. Це би було б дуже добре. Тому що ну, ми маємо виховувати нове покоління. Покоління людей вже свідомих українців. Українців, які ну, знають, хто вони є, і в якій державі вони живуть. Тому нам потрібні свої символи. І щоб вони були на кожному кроці. Якщо це буде капличка, чудово. Щоб правилася служба ну, українська. Якщо це буде пам'ятник, щоб молодь бачила, хто справжні наші герої, щоб люди бачили і знали, хто ми є. А якщо це буде, наприклад, пам'ятник, який буде присвячений тим героям, які захищають зараз Україну?
Чудово, чудова ідея, абсолютно підтримую. І таких героїв вистачає вже справді. Вже зараз виникло дуже багато героїчних постатей, як серед офіцерського складу, так і серед простих бійців, солдатів. От, власне, нам глядачі пишуть, зокрема, Валентина Менюк. Тут велике, в принципі, повідомлення, але я розумію, про що йде мова, так коротко його передам. Як ми не знімаємо ленінів, історію не звалиш і не повалиш. От чи не відмовляємося ми від нашої історії, повалюючи постаменти, повалюючи пам'ятники вождів там колишніх радянських часів? Ми відмовляємося. Історія буде в підручниках. Там буде записано, що у нас було 70 років окупації більшовицької і до того років там 250-300 окупації московської. Ми будемо про це говорити і будемо про це писати в підручниках для історії. Але ні в якому разі ми не маємо їх прославляти, ні в якому разі вони не мають кидатися в наші очі. Чия символи по великому то рахунку, того і влада. У нас мають бути наші символи, символи наших перемог. Зокрема, ви правильно зазначили і теперішньої, яка буде, і тих героїв, які її створять. От на цьому ми маємо будувати свою національну державу. І, власне, не можу не запитатися у вас з приводу рішення 9 листопада, де підтримали на засіданні експертної ради Міністерства культури знесення пам'ятників Щорсу та Ватутіну. От пан Олександр Ткаченко, очільник Мінкульту, він уточнив, що експертна рада підтримала його пропозицію саме про демонтаж і перенесення пам'ятника Миколі Щорсу у столиці із публічного в музейний простір. Прокоментуйте, будь ласка. Не треба музейний простір. Моє особисте глибоке переконання. Я намагався знести і Ватутіна, і Щорса, і їх треба зносити. Вони не мають взагалі майоріти і ні про що не мають нікому нагадувати. Подивіться, як діють Російська Федерація, заходячи в будь-який окупований простір. Вони знищують все, всі культурні пам'ятки, всі героїчні пам'ятки, всі назви, які пов'язані з тою чи іншою територією, з тою чи іншою нацією. Вони відразу нав'язують своє і повертають до свого. Тому що вони знають, чиї символи того і влада. Нам ні про що згадувати. Нам не потрібно згадувати ганьбу окупації. Дуже спитайте у звичайного солдата, який був в полоні. Дуже йому хочеться згадувати полон. Так і тут. Нам є що зараз згадувати. Наші героїчні чини, нашу героїчну національно-визвольну боротьбу, яка була і яка триває. От про це ми маємо і говорити, про це ми маємо виставляти, цим ми маємо пишатися. Дякуємо вам, пане Миколо. Дякуємо за розмову. Дякуємо за те, що нас захищаєте зараз на фронті. Передавайте також наші привітання з 6 грудня вашим побратимам від цього телеканалу «Київ». Командир підрозділу ООН був з нами на зв'язку, громадсько-політичний активіст Микола Коханівський.